щойно здобули університет, який могли мати кафедру української мови. Ми не мали своїх духовних провідників, які могли, скажімо, серйозно нас просунути у суспільстві у європейському виборі. Ми тільки їх здобували, бо прийшов Андрій Шептицький, син Готович, почав працю, ми тільки почали здобувати. І цю велику працю організаційну здійснювали Євген Лисницький, Остап Женківський, священник і отець Бобикевич. Вони взялися за серйозну справу будівництва Народного дому. І вона була побудована на організації українців, на співпраці. У 92-му році, коли ми народний дім повернули від совєтської системи, я став тоді директором Народного дому, і перше, чим я поцікавився, а чим займався Народний дім? Ви знаєте, що Народний дім зареєстрований як задаткове товариство, як ощадно-позичкове товариство Народний дім? І ми зайшли у музеї, пані Зеня дала мені такі, не були книжечки, українці складалися і зареєструвалися як кредитну спілку. У 92-му році випадкова зустріч із українцями з Америки і Канади спонукала мене до дії моїх друзів створити кредитну спілку. І ми створили, відродили фактично спілку, створили спілку вигоди. Сьогодні це одна із найбільших спілок, найбільша спілка в Україні. Ми маємо 40 тисяч членів, ми маємо понад 60 мільйонів гривень капіталу, ми маємо 30 мільйонів гривень власного капіталу, це дуже важливо, люди довіряють, це установа, серйозна. І от ми завжди собі задавали питання, слухайте, ми можемо більше зробити для цього суспільства, для нашого. Ми є об'єднуємо людей, і ми маємо велику силу. І в 10-11 році ми почали, ми мали вибір, або створити самим фонд, або знайти партнера. І я вдячний долі, що ми зустрілися з Володикою Тарасом, де ми могли почати працю разом. Ви знаєте, наскільки складно це разом робити? Бо завжди простіше одному приймати рішення. Але ми знайшли певні підходи, розуміння, і ми створили цю установу, яка називається сьогодні Фонд Рідня. Фонд громад Рідня. Не просто все йшло, 5 років нам сьогодні, так? Але ми виросли. Я притулив у себе в офісі цей скажем, фонд, він вже мені почав сильно заважати. І Владика дав на себе листив, каже, слухай, я маю зустріч з міським головою. Я поговорю, можливо, якийсь куточок в Народному домі. Я кажу, Владико, я вам вдячний за те, що ви побачили це. Кажу, я бачу, що вже тісно лапить. Владико буквально пару місяців назад він звернувся, зустрівся з міським головою. Міський голова раду підтримав. І сталося так, що ми повертаємося в приміщення, яке в 2007 році кредитна спілка відремонтувала. Це все, друзі, зроблено нашим коштом. Ми вклали собі 370 тисяч гривень. Якщо провести ці гроші, це майже 100 тисяч доларів. Майже, так? Але ми зробили це приміщення, зробили тут куточок, ми вичистили, ми його капітально зробили. І це мені приємно, що, власне, порадившись із міністром культури, заступником, так, ми визначили, що все це місце для нас підходить. Я відразу погодився, тому що, я кажу, бо була така пропозиція, давайте подумаємо, Владика прийшов. І це сталося. І це є ознака того, друзі, ми того, що ми мали 100 років назад, ми не мали своєї влади, і ми могли це робити. Але ми сьогодні знайшли порозуміння своєю владою. Порозуміння, ми спільно працюємо. Тобто наша енергія дуже збільшується. Суттєво збільшується. Тому ми можемо багато справ робити. Я не хочу навіть згадувати про те, що фонд Рідня за 5 років робить. Так? Але ви собі почитаєте і ви знаєте. Ну і як будь-яку справу, значить, я дуже хотів, щоб Владика це очолив, але Владика є утруднені обставини, щоб він був тут навіть на 15 хвилин. Бо ми так думали, хоч кажемо на 15 хвилин. Ми маємо почати з молитви, благословення, освячення, ще раз, і освячення ніколи не бракує його. Знаєте, можна постійно. Я запросив отця декана до цієї процедури, дуже погодився. Дякую, отче декане. Я прошу вас провадити цю справу. Вдаватися і вписатися в картину щасливого життя. Кожен день зустрічати з радістю і посмішкою. Збирати навколо себе дорогих вам людей і втішати їх веселими святами. Насолоджуватись життям і вірити в диво. Вітаємо вас. Дякую. Хочу подарувати вам цю картину на осінню тематику, що ви цей день пам'ятали таким красивим, як ця картина. Дякую. Дякую вам.